Доброго дня. В порядку спеціальної конфіскації 200 мільйонів доларів, що належить членам організованого злочинного угрупування Януковича, сьогодні Харківське управління виконавчої служби проводить через суд рішення про спеціальну конфіскацію усіх майнових прав футбольного клубу «Металіст». Він повертається від Курченка в дохід держави. Далі, очевидно, виконавчі органи країни приймуть рішення про його використання. Ймовірно, передасть в управління, можливий варіант передачі в управління муніципальне, можливо, конкурс для інвесторів, можливі інші варіанти, які вже знаходяться поза моєю компетенцією, але спільно з міністром ми можемо з гордістю повідомити харків'янам, що футбольний клуб «Металіст» наразі буде належати не втікачам, клептократам, а харків'янам. Фахівці, слідчі, прокурори змогли на підставі навіть чинного закону, досить таки складного про спецконфіскацію, домогтися в суді справедливості, отримати відповідний вирок і рішення про спецконфіскацію. З свого боку, органи юстиції забезпечать швидкі, оперативні і виключно відповідності до закону процедури щодо повернення в державну власність даного об'єкту, даних майнових прав. І хочу нагадати, що це вже черговий вирок, чергове рішення. Попереднє рішення стосувалося 1,5 мільярда доларів. І так само вдячний органам прокуратури за оперативну і законну роботу по застосуванні нових фактично в Україні заходів по спецконфіскації. Ми, з свого боку, будемо співпрацювати з органами прокуратури для того, щоб повертати в державний бюджет ті кошти і те майно, яке було вкрадено оточенням Януковича і командою клептократів. Це другий випадок спецконфіскації не коштів або облігацій, а майна. Перед цим був Одеський нафтопереробний завод, який був за рішенням суду підданий процедурі спеціальної конфіскації як знаряддя скоєння злочину під час кримінальних дій на нафтовому ринку громадянином Курченком та іншими особами. Зараз це стосується уже майнових прав футбольного клубу «Металіст», які також будуть повертатися в дохід держави.